Від усього серця вітаю вас самими довгоочікуваними і веселими святами – Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай новий прийдешній рік стане ще одним важливим етапом на шляху перетворень, які ми сьогодні здійснюємо. Головне – розуміти, що наша сила в єдності, взаємоповазі і взаєморозумінні. Нехай рік прийдешній і різдвяні свята, вісники оновлення, віри у диво, здійснення мрій будуть щасливими для кожного з вас. Принесуть мир, спокій, злагоду, впевненість у майбутньому, виправдають ваші самі добрі надії і прагнення. Подарують щедру долю, міцне здоров'я, любов і затишок. Щасливих і веселих свят!